Вітаю в ефірі «Столичні новини». У цьому випуску покажемо. Остання генеральна репетиція параду на Хрещатику. Чим дивували? 103. Єдиний номер для бригад невідкладної допомоги запрацює за 10 днів у столиці. Чи стануть лікувати краще? Київ за крок до старту освітньої реформи. Що отримають першачки та їхні вчителі? Уже не в темряві. Бульвар Дружби народів засяяв новими ліхтарями. Де ще посвітлішає? Сьогодні головною подією в столиці була генеральна репетиція до 27-ї річниці Незалежності України. Останні приготування, виправлення помилок та відточування кожного кроку. Хрещатиком проїхалась самохідна артилерійська установка «Богдана», протитанковий ракетний комплекс «Джевелін», ракетний комплекс «Вільха», міномети «Молот», усього 250 одиниць техніки. Цьогоріч на параді крокуватимуть 4,5 тисячі українських та 300 іноземних військовослужбовців. Останні не приховують емоцій. Так, це мій перший візит до України. Це вражаюче. Я відчуваю гостинність українців, і мені дуже приємно тут бути. А на Михайлівській площі військові готуються до відкриття виставки сучасного озброєння української армії. На огляд киян уже привезли спеціальні броньовані автомобілі, мобільний мінометний комплекс «Барс», танки, міномети, гранатомети, бронетранспортери та модернізований зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Окрім цього, свою техніку також представила і Держприкордонслужба. Це катери, автомобілі, мотоцикли, квадроцикли та навіть снігохід. Ще більше військової техніки можна буде побачити завтра. Виставка працюватиме до 26 серпня включно. Ознайомлююча, тому що багато людей не знає про те, чи є у нас зброя, чи є у нас якісь збройні сили. А так, ну дуже приємно, що техніка в такому стані. Будемо сподіватися, що вона дійсно буде така і для тих хлопців, хто на передовій. Мені все сподобалось, все цікаво. Тільки дуже накрашено, так підвели марафет. Краще було в такому стані, як воно є насправді. Дуже красиво, дуже хорошо, мощне все оружие. У бойових діях на сході країни взяли участь 344 тисячі осіб. Завдяки добровольцям та волонтерам 4 роки тому вдалося зупинити агресора та звільнити 2/3 окупованого Донбасу від терористів та російських військ. Нині, повертаючись з фронту, учасники бойових дій прагнуть допомагати людям і в мирних містах. Світлана – волонтер. Допомагає українським бійцям медикаментами та евакуювати поранених. Каже, потреби військових та волонтерська допомога вже інша, ніж на початку збройної агресії на Донбасі. Раніше, коли було потрібно більш забезпечення харчами, то на сьогоднішній день потрібно забезпечення більш уже технологічне. Це обладнання, це там системи для наведення артобстрілу, тобто планшети, камери. Однак без психологічної підтримки на фронті воякам теж не обійтися. Микола Нещуток знає, як це – бути там і як важко після повернення не перенести цей пригнічений стан на рідних. Тому зараз він капелан і збагачує атовців духовно. Я побачив, що хлопцям потрібна і духовна підтримка. Я вже приїжджаючи на позиції, я вже почав молитися, я почав хлопців до цього закликати. І я просто бачив блиск в їхніх очах після того. Саме завдяки волонтерам та добровольцям 4 роки тому вдалося зупинити агресора та звільнити 2/3 окупованого Донбасу від бойовиків та російських військ. У бойових діях на сході країни взяли участь 344 тисячі осіб. Ще 160 тисяч учасників бойових дій, які перебувають в резерві першої черги та готові знову повернутися на фронт. До того, як на нашу землю напала російська армія, Збройні сили України пережили вже руйнівну атаку з боку колишніх президентів, прем'єрів та міністрів оборони. Це завдяки їм, в тому числі, країна зустріла ворога практично обеззброєною, з голими руками, з розпроданою зброєю, з розкраденим військовим майном, без шпиталів, без військових містечок, без танків, без бронетехніки, без систем ПВО.
За словами президента, без озброєння зупинити в 2014-му ворога на східних рубежах вдалося силою духу. Нині волонтери та ветерани зізнаються, окрім допомоги військовим на фронті, можуть допомагати людям і в мирних містах. Нам важливо, щоб ветеран не допомагали, не соціально підтримували ветерана, а нам важливо, щоб вивільняли той ресурс, той потенціал, який ветерани можуть принести державі і суспільству. А ми на сьогоднішній день бачимо, що поки що ветеранська спільнота недооцінена суспільством, в принципі, недооцінені ті можливості. Забезпечити соціальний захист ветеранів та надати більше можливостей для дій може Міністерство ветеранів. Його створення нині активно обговорюють. Вікторія Кисельова, Софія Сидорчак, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Незаконні збройні формування на Донбасі сьогодні станом на 18 годину уже 5 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Обійшлося без втрат. Найманці Кремля вели прицільний вогонь зі станкових, ручних та підствольних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля станиці Луганської, Кримського, Пісків та Мар'їнки. Українські захисники змушені були відкривати вогонь у відповідь із незабороненого озброєння. Сьогодні ж тристороння контактна група в Мінську домовилася про припинення вогню через початок навчального року. Про це повідомила прес-секретар представника України у тристоронній контактній групі Дарка Оліфер. Нове перемир'я має розпочатися з опівночі 29 серпня. Майже 34 тисячі першачків підуть до столичних шкіл 1 вересня і почнуть учитися за концепцією нової української школи. Про готовність до нового року столичні освітяни звітували на великій педагогічній конференції. Чим хвалилися, розкаже Софія Сидорчак. Вже за 10 днів школярі повернуться за свої парти, а перші класи розпочнуть своє навчання за новою системою. До цього освітні заклади готувалися більше року. Столичні освітяни вже не можуть дочекатися появи першачків, аби в прямому сенсі побачити реформи в дії. Кожен учень на 1 вересня буде мати окреме робоче місце. Це індивідуальна парта, трансформер. Також для дітей, для використання в освітньому процесі. Це фліпчарти, це дидактичні матеріали, які в себе включають такі цікаві елементи, як музичні інструменти, годинник, мікроскоп. Та закупити новітнє обладнання – це тільки перший крок до оновленого навчального процесу. Усіма пристроями необхідно вправно користуватися і доречно застосовувати на уроках, перш за все, вчителям. Вчителі пройшли в нас всі навчання. Пройшли навчання в нас вчителі англійської мови, пройшли навчання в нас заступники з навчальної роботи, які саме відповідають за ланку початкової школи. Всі готові, всі радісно чекають діток, батьків. Інтер'єрам в класах додали фарб. Оформлення деяких елементів батьки робили своїми руками. Впровадження нової української школи відбулось за спільні кошти держави і міст. Київ серед усіх виділив найбільшу частку з власного бюджету на цю реформу. Держава нам виділила 69,5 мільйонів гривень. Місто мало знайти решту 30%, але ми збільшили нашу частку в 6,5 разів. Виділили на втілення цієї концепції безпрецедентну суму понад 150 мільйонів гривень. І відповідно в середньому по місту на кожного першака по 6,5 тисячі гривень. Значну частину коштів спрямували на забезпечення освітніх закладів усім необхідним для дітей з інвалідністю. Нова українська школа започатковує інклюзивну освіту. Заклад номер 232 1 вересня радо зустріне хлопчика з особливими освітніми потребами. У листі рекомендаційного з лікарні там написано, прописано, скільки годин йому потрібно для навчання дефектолога, логопеда, корекційного педагога і так далі. Хтось в нашій школі зможе надати йому якісне таке навчання. Якихось спеціалістів ми будемо залучати з управління освіти.
Першачок матиме все необхідне як для безперешкодного навчання, так і зможе пліч-опліч з однокласниками пройти оновлену 12-річну програму навчання. Софія Сидорчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Сьогодні у Подільському районі Києва представники Держслужби з надзвичайних ситуацій влаштували показові навчання за участі правоохоронців та медиків. На території одного зі столичних бізнес-центрів рятувальники відточували практичні навички евакуації постраждалих під час пожежі. Більше розкажуть наші журналісти. Пожежна тривога, кілька екіпажів рятувальників, карета швидкої. В одному з бізнес-центрів Подільського району зайнялось. За легендою, вогонь на 8-му поверсі. З приміщення площею майже 60 тисяч квадратних метрів через евакуаційні виходи вивели майже 1500 працівників та відвідувачів. Швидко виходити на вулицю довелося і Руслану. Чоловік працює інженером у міжнародній фірмі, офіс якої розташований в цій будівлі. Був звичайний робочий день, ми прийшли працювати, потім тривога, ми централізовано всі вийшли на вказане місце нам і все відбувалося за планом. Під час відпрацювання умовної пожежі надзвичайникам довелося евакуювати потерпілих і на висоті. За допомогою спецтехніки по драбині на землю спустили постраждалого, який начебто отруївся димом та не зміг рухатися самотужки. Працюючий персонал не знали, що сьогодні буде проводитись такий захід, тому це вказує на те, що все-таки тут проводяться інструктажі, проводиться робота з обслуговуючим персоналом. Тільки на вулиці евакуйовані люди дізналися, що тривога була навчальна. Утім, до таких заходів ставляться із порозумінням. Вони допомагають перевіряти, наскільки це все готово до екстрених ситуацій, тому я вважаю це дуже важливо. Людям допоможуть орієнтуватися, знати, що робити в екстрених ситуаціях, куди, які є шляхи виходу, що робити в таких ситуаціях загалом. Під час справжнього лиха, радять рятувальники, не треба знімати паніку та галас. Натомість слід діяти в команді. При евакуації зберігати спокій, допомагати одне одному, виконувати інструкції, які автоматична система оповіщення подає, і вийти живими, нешкодженими, живими вийти з будівлі. В принципі, це найголовніше. Мілен Мода, Олексій Копка, телеканал «Київ». На час святкових заходів нас із вами охоронятимуть близько 30 тисяч правоохоронців, п'ята частина з них у Києві. Також на цей період створено мобільні оперативні групи ДСНС, щоденно чергують понад 390 рятувальників та 92 одиниці техніки. Усі служби перейшли на посилений режим чергування. І посилені наряди у нас вже діють на в'їздах до міста, на КПП, в аеропорту, на станціях метрополітена, на залізничному вокзалі. Далі правоохоронці вже працюють, але вся ця кількість буде задіяна 24 числа. 6 тисяч осіб – це разом з Національною гвардією, працівниками ДСНС. Із 1 вересня бригади невідкладної меддопомоги столиці працюватимуть по-новому. Вони перейдуть у підпорядкування Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. Після змін достатньо буде набрати номер 103 замість семизначного номера невідкладки свого району. При цьому вестиметься аудіозапис розмови з оператором, щоб знизити кількість скарги з приводу некоректності медиків або відмови приймати виклик. Нагадаємо, надання невідкладної медичної допомоги щоденно здійснюється сімейними лікарями, педіатрами та терапевтами із 8 ранку до 8 вечора у будні та з 9 до 15 години у святкові та вихідні. У нас збільшується штат співробітників, тобто ми зараз відпрацьовуємо технологію обробку викликів, тому що автоматизована система, вона потребує певного часу для того, щоб її підключити, все це. Тобто це наші технологічні проблеми. Але краще буде те, що ми будемо записувати всіх тих, хто викликає невідкладну допомогу, контролювати їхні виїзди, щоб вони вчасно виїжджали у часові нормативи, ну і покращиться і оперативність, і якість надання допомоги.
Бульвари Лесі Українки та Дружби народів засяяли по-новому. Там встановили 418 нових енергоощадних LED-ліхтарів. Вони використовують вдвічі менше електроенергії, мають більшу площу освітлення та довше служать від 3 до 10 років. До кінця року на столичних вулицях з'являться ще 12 тисяч таких енергоефективних ліхтарів. Заменили старое на новое освещение, установили 418 светильников новых LED, которые будут давать городу экономию, и будет качественное освещение улицы достигнуто до норм ДБН. Освітлення – це також безпека, безпека руху, і кожна вулиця там, де є іде ремонт, у нас іде не тільки перекладення асфальту, не тільки тротуари, це обов'язково, не тільки комунікації, які ми замінюємо, це обов'язково заміна світильників, які повинні бути сучасними, які світять набагато яскравіше. Поповнення у столичному звіринці у родині оленів, мунджаків, мілки та мурзика з'явилося дитинча. Про це повідомляє столичний зоопарк. Новоспечені батьки піклуються про своє маля, захищають його та оберігають, а ветеринари звіринця ретельно стежать за безпекою і здоров'ям оленятка, яке вже гуляє у відкритому вольєрі. Мунджаки – одні з найменших оленів у світі. Вони завбільшки із собаку, важать від 12 до 33, а в окремих видів вага досягає 50 кілограмів. Батьківщина тварин – Південна та Південно-Східна Азія. На цьому все. Уже за мить дивіться новини спорту. Я ж прощаюся. До завтра. Моє вітання на телеканалі «Київ» – найоперативніші новини зі світу спорту. Футболісти київського «Динамо» у ці хвилини в Амстердамі проводять перший матч в стадії плей-офф Ліги чемпіонів з «Аяксом». Для підопічних Олександра Хацкевича гра розпочалася жахливо. Вже на другій хвилині Ван Ден Бейек відкрив рахунок після невдалої гри захисту та Бойка. Утім, промінчик надії заблищав на 16-й хвилині, коли Кіндзьора добив м'яча у ворота з близької відстані після чергового сейва воротаря господарів. Далі забивав лише Аякс. Спочатку обізначився Зієх у співавторстві з кадром, а у гол роздягальню провів Тадіч. І це лише перший тайм. Нині команди розпочали другу половину гри. Український грант Ференц Фарош офіційно представив Сергія Риброва в ролі нового тренера команди. Про це інформує офіційний сайт угорського клубу. Термін контракту українського фахівця наразі не розголошується. До слова, за Ференц Фарош виступає також українець Іван Петряк. Третій рік поспіль Україна здобуває нагороди на головних змаганнях сезону у більярді. Ось і цього року маємо чемпіонів світу та Європи. Змагання відбулися одне за одним. Спочатку європейська першість у голландському Велдговені, а потім чемпіонат світу у Молдові. Саме на останньому турнірі золото виборов Владислав Єленич з Миколаєва. На шляху до тріумфу він обіграв двох поспіль росіян. А на ювілейному 40-му чемпіонаті Європи, де змагалися 600 учасників з 37 країн, найяскравіше виступила киянка Дар'я Сіранчук. Отримавши натхнення після важкої перемоги у півфіналі, над росіянкою вона поставила рекорд у фінальному двобої з представницею Білорусі. Мій фінал – це як такий феномен з чемпіонатів Європи, з фіналів чемпіонату Європи, тому що я найперше зіграла фінал за 25 хвилин. З рахунком 5-1 я виграла, але я зробила одну помилку за всю гру, тому так швидко зіграли. Тобто взагалі за 25 хвилин, а взагалі триває гра десь годину-півтори. У півфіналі я, коли грала з росіянкою, я програвала 4-2 в ході матчу. Але потім вдалося так зібратися, всі сили зібрати, зрозуміти, що треба виходити в фінал, вигравати. І я 5-4 змогла перемогти, а в фіналі я вже просто була дуже така ненапружена. І мені гра просто як дуже легко йшла. У мене з'явився перевес, достаточно весомый. Честно, не помню, какой. Видео пересматривал, но уже забыл. Вроде 4-2 был счет. Да. И потом я еще один взял перерыв и уже вырвал победу. Ми продовжуємо стежити за спортивними подіями, тож тримайте кулаки за українців і будьте здорові!